Нові контейнери для збору ПЕТ-пляшки встановлюють у Хмельницькому. Облаштовує та обслуговує баки приватна компанія, яка цього року виграла відповідний конкурс. У своєму договорі він прописав, що він протягом цього року має встановити 180 контейнерів для ПЕТ-пляшки. Перші 100 контейнерів він вже встановлює. На даний час встановлено вже 70 контейнерів, і в нього так тижнями йде завантаження по місту. От в кінці тижня він виставляє наступну партію 20 контейнерів по місту. Такий контейнер призначений для пластикових пляшок і ємностей з побутової хімії. Політиленові пакети і одноразову позу сюди кидати не можна. Зібрані пляшки щотижня відвозять на сортування і пресування, після чого їх передають на переробку. Ці контейнери і були розраховані на те, щоб відділити від загального сміття саме ПЕТ-пляшку, адже вона займає найбільший об'єм. Це перше. Друге, поліетилен також переробляється, але його також потрібно окремо відсортовувати. Якщо говорити про одноразовий посуд він взагалі не переробляється. ПЕТ-пляшка передається на переробку і виготовлення так званого ПЕТ-флексу. Тобто це ріжеться ПЕТ-пляшка на так звані такі пластинки, які вже вимиті, висушені, очищені від будь-яких інших домішок. Далі, у свою чергу, цей виробник ПЕТ-флексу, він вже передає наступному виробнику, який виготовляє із цих пластиночок гранули. Ну і відповідно далі ці гранули вже потрапляють до виробників, які можуть виготовляти або повторну пляшку, або будь-які інші матеріали із пластику. Перші 70 контейнерів для збору ПЕТ-пляшки встановили у мікрорайонах Озерна і Виставка. Жителька будинку, що знаходиться на вулиці Проспект Миру 61/1, Тетяна Кравченко розповідає, що контейнером користується та ідею сортування сміття підтримує. Пластикові пляшки викидаємо всі, незалежно які менші, більші, всі викидаємо цей контейнер, а все інше сміття в контейнери, які поряд стоять. Стан екології такий залишає бажати кращого, і вважаю, що це дуже цінна і корисна ініціатива, і, звичайно, це набагато менше забруднює навколишнє середовище. В інших мікрорайонах Хмельницького контейнери для збору ПЕТ-пляшки мають встановити до кінця вересня. Ірина Хижа, Олександр Голішевський, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.